Ми були б не кримськими татарами, якщо б говорили про своє безсумнівне, безперечне право, якщо б це не пов'язували б з долею української держави. І ви знаєте, це не просто слова, ми завжди наші дії, вони це показують і демонструють. Отже, якщо ми з цього виходимо, то маємо визнавати, що за таке відношення до Криму Україна не просто втрачає Крим. Цей процес зараз він розширяється, а паралельно чи одночасно йде знищення кримсько-татарського народу. Росія витісняє кримських татар з Криму і заміщує своїм населенням. Є цифри, статистика, це все можна, не просто так йдуть репресії. Це репресії задля того, щоб кримсько-татари самі покидали Крим. Отже, і тому те, що говорить Арсен, що це є наше безперечне природне право, це крім того, що ми реалізуємо це право, ми надаємо Україні ще один дуже потужний інструмент, який спирається на міжнародне право задля того, щоб боротися за відновлення суверенітету України над Кримом. Я розумію, як і ви всі, що ми, як Україна, це я зараз знову переходжу до сучасного моменту, ми не є потужною з точки зору військового, такою державою, щоб одразу могли би пересилити Росію. Я маю на увазі по відношенню до Росії. Але ми є такими, що ми можемо і маємо право, і можемо, і зобов'язані надати певний алгоритм нашим партнерам. Ми не є сильними, щоб ставити їм умови. Мовляв, ми демарші будемо влаштовувати, військами підемо, і ви нам не потрібні, але ми можемо поставити наших партнерів більш такі, знаєте, чіткі умови для того, щоб вони не могли уникати від своїх зобов'язань і своїх принципів, які закладені в їхні державні утворення і в цінності їхнього суспільства. І тому, якщо б мене зараз президент Зеленський запитався б, що ти хочеш, з чим я маю йти, я би сказав би, зміняємо все те, на що би були вимушені піти і 2014 вересні, і 2015 роках. То був такий час. Ми не підвергаємо нічого ревізії, ми не сваримося з нашими партнерами, але ми говоримо про безперечне право української держави. І в нас є своя формула. Вона звучить: відновлення територіальної цілісності української держави по всій її території в межах міжнародно визнаних кордонів, включає Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Крапка. Крапка. І оце є той алгоритм, який ми надаємо всьому світові. Так, це буде вибух певний. Це певний час буде, знаєте, дуже велике таке, я не знаю, оживлення, можливо, якийсь кризис певний такий локальний настане. Але і у Путіна немає стільки часу. Він зараз блефує більше, ніж всі останні. І нам зараз треба дотриматися. Я дуже хочу сподіватися, що Зеленський це розуміє. Але я завершую, вибачте, це був довгий монолог. Те, що колега говорив, дійсно нічого не може вирішувати за Україну без України. Не може такого бути. Але і нова влада має знати, що без кримських татар не можна вирішувати долю Криму або замовчувати долю Криму. Я з початку серпня місяця не можу зустрітися з тими людьми, на яких показав президент, щоб ми продовжували наш діалог. Це неправильно. Кого ви маєте в виду? Я не буду називати прізвища, я не можу з ними зустрітися. Хоча на них показав президент. Це неправильна позиція влади. Там є народ, який знищують. Або влада має сказати, що їй це не дуже болить. Рифат, подождите, можно Рифат, правильно я понимаю, потому что Мустафа Гаджимилев после встречи с Владимиром Зеленским и вы, да, он озвучивал несколько фамилий, к которым вам нужно будет обращаться. Мені здається, я сказав принципово. Мені здається, тут не треба деталізувати. Президент при зустрічі сказав: це мої найближчі помічники. Будь ласка, продовжуйте з ними обговорювати ті законопроекти, про які говорив Арсен зараз. Да. Я думаю, і ми обов'язково поняли, да. їх, як тільки ми розберемося, я їх винесу на розгляд. Це сказав президент. Я йому вірю. Але зустрічі немає.